Тюк пише, звертається до українців. Побратими, священна війна української нації за право бути господарем на своїй землі та призначення України знищити московський імперіалізм та побудувати на його територіях справедливий ряд, лад вільних націй та людей на своїх споконвічних землях триває. Новітня УПА, Українська повстанська армія, відроджена козацька українська нація, гідно продовжує справу своїх попередників. І фронт боротьби просунутий на східні кордони України. Зрада нинішньої псевдоеліти лише засвідчує, що Україна потребує революційних, докорінних змін на користь української нації. Репресії, зради – це лишень кволі спроби зупинити рух великої нації. Це лише гартує борців, перетворює народ на націю, відроджує козацьку націю, що плугом і мечем визначить сама свою долю. З нами наші герої, ми новітні бандерівці, над нами покрова Пресвятої Богородиці. Наша перемога неминуча. Слава Україні! Слава українській нації! Перемога буде! Новітній політв'язень Юрко Сиротюк. Давайте зааплодуємо його словам. Нехай він почує за ґратами нашу підтримку. Підтримку всієї України. І товариство, чим більше та влада до політичних репресій дається, чим більше ця влада хоче демонстративно поставити на коліна українських націоналістів, тим швидший буде кінець цього режиму.